Приїздити до Харкова Чалі завжди до вподоби. З донечкою і сестрою, яка живе у місті, вони люблять прогулюватися парком. Подруга, ой, колючая. Сестри дуже близькі і завжди підтримують одна одну. У нас, крім друг друга, нікого нету. Вона з батьками в селі, там, ну, я в місті. Та цей приїзд незвичайний. Він має повністю змінити життя маленької Айлін. Їй встановлять слухові апарати, адже вона не чує. Знаю, що вона не слышить мой голос, голос своего братика. Это очень неприятно и очень больно осознавать. Після народження немовля потрапило у відділення інтенсивної терапії, а потім ще місяць лишалося у лікарні під наглядом неонатологів. Асфіксія була у нас, вона лежала під апаратами неділю. Такі діти проблемно виходять після реанімації і сказалось на слухи у нас. Невдовзі фахівці діагностували у Айлін сенсоневральну туговухість 3-го ступеню і одразу пояснили – вихід один. Встановити потужні пристрої, які зможуть компенсувати втрату слуху, аби маленька змогла повноцінно розвиватися. От якщо дитина не слухає, він, вважається, половину інформації не дополучає, а, відповідно, і розвиватися не буде в повному об'ємі. Спочатку ситуація здавалася безвихідною. Як придбати дороговартісні слухові апарати жінці, яка самотужки виховує 2 дітей? Вона звернулася по допомогу у фонд Ріната Ахметова. Каже, того моменту, коли дістала позитивну відповідь, не забуде ніколи. Мені одразу сльоза потекла по щекам. Я безмірно благодарна від чистого серця фонду, всім співробітникам, які працюють там, що допомогли моїй прекрасній дівчині, щоб вона услышала цей прекрасний мир. У межах проєкту фонду Ріната Ахметова «Тепер я чую» майже 190 дітей отримали сучасні слухові пристрої. Когда узнали такую радостную новость, что фонд выделил слуховой аппарат, ну, решила ей помочь рядом, чтобы быть в такой момент. Після встановлення апаратів маленька дівчинка відновлює сили, а сестри не можуть приховати радості. Тепер Айлін почує світ. Щоб вона услышала мой голос, як я пою пісеньки, як я її ласкаю. А саме головне, коли її братик зовет, щоб вона була розвивалась повноцінно, як всі діти. Юлія Покідіна, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало».